Полоні окупантів і досі перебувають 28 українських журналістів. Серед них і троє мелітопольських – це Ірина Левченко, Анастасія Глуховська та Георгій Левченко. Нині вони включені до реєстру полонених. Такі дані оприлюднили у Запорізькому центрі журналістської солідарності під час заходу із підтримки полонених журналістів. Напередодні Всесвітнього дня свободи преси, який відзначатиметься 3 травня, обласна організація НСЖУ вирішила нагадати про важливість повернення українських медійників, яких незаконно тримають у заручниках. З початку повномасштабного вторгнення відкриті 92 кримінальні провадження щодо воєнних злочинів проти журналістів. У ході здійснення розслідування встановлено, що 47 журналістів дістали поранення, 49 загинули. З нашого регіону таких двоє – Олег Якунін і Олег Шемчук. Акції з підтримки полонених журналістів триватимуть по всіх регіонах країни. Ми сьогодні поговоримо про підтримку журналістів, які потрапили в полон, і наші земляки в тому числі. Ми згадаємо тих, хто поклав своє життя за свободу України, наших колег-журналістів, які загинули при виконанні професійних обов'язків і які загинули вже в лавах ЗСУ. На жаль, ця цифра зростає. Поговоримо про свободу преси. У нас сьогодні солідні, дуже спікери, цікаві. Журналісти згадають свої історії війни і як вони тікали від полону. Якщо це військові журналісти, то вони як військові саме можуть бути повернені. Якщо це цивільні журналісти, то вони відносяться до цивільних. І тут дуже складне питання, тому що ми знаємо, що цивільних взагалі, а особливо журналістів, не мають права затримувати і утримувати. Тому, йдуть перемовини на всіх рівнях для того, щоб цивільних людей звільняли. Але ми знаємо, що та сторона не хоче це робити, вона порушує всі правила війни, на жаль. Тому треба розмовляти і казати про це на всіх рівнях. В рамках заходу журналістська спільнота підготувала лист-звернення з підтримки медійників, які потрапили до полону. Документ передадуть до Національної спілки журналістів України, а також міжнародних журналістських організацій, аби вони посилили тиск на Росію щодо звільнення всіх цивільних полонених, в тому числі і журналістів. Ми констатуємо, що тільки 147 цивільних осіб на сьогоднішній день повернулися додому. Верифіковано в різний спосіб приблизно 1700 осіб, які перебувають в полоні. Або, як міжнародні документи нас визначають, що особи зазнають насильницького позбавлення волі внаслідок збройної агресії. Безпосередньо Офісом омбудсмена України, Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини ініційовано і реалізовано діяльність робочої групи у складі координаційного штабу з питань поводження військовополоненими, яка буде саме безпосередньо опікуватися питаннями цивільних, питаннями повернених. І напрацьованим є дорожня карта щодо захисту прав осіб і членів родин, осіб, які зазнали насильницького позбавлення волі. Що тему цивільних треба підіймати, бо насправді ці люди перенесли дуже багато поневірянь. Вони не визнаються, на жаль, нашою державою. Вони проходять 7 кругів ада для того, щоб довести те, що вони перебували, маючи вже на сьогоднішній момент досвід роботи з громадянами, яких звільнили в силу тих чи інших обставин. Отримали статус осіб насильно позбавлених свободи, який надає держава Україна. Так, цей статус дуже важливий, бо перше, там є підтримка фінансова, одноразова виплата 100 тисяч, і за кожен рік перебування, ну скажімо так, в лапках в полоні або в утриманні також по 100 тисяч. Більш того, там надається реабілітаційна, медична, психологічна допомога.